Шановні мешканці, у мене повідомлення для всієї Петрівської громади. Ще раз хочу нагадати, для мешканців Петрова укриття, гімназія, початкова школа, Укрпочта, будинок номер 35 по вулиці Центральна, поліція, вулиця Центральна, будинок номер 3 і 5, адміністрація, кафе «Алькор». Для мешканців сіл Богданівка сирена буде звучати з водоочисної станції. Для мешканців села Водяно сирена також буде включена, вона там є, перевірена. Інші села, оповіщення йде на старост, а також старости на відповідальних визначених по вулицях, а також на керівників громадських формувань включатимуться сигнали машин, укриття в своїх погрібах. Тих, хто живе в своїх помешканцях, укриваємося в своїх погрібах. Хочу нагадати, що комендантська година з 20:00 по 6 годину ранку. А також хочу вас запевнити, що на території громади діє територіальна оборона, а також громадське формування по охороні порядку. Зберігаємо спокій, слава Україні!